І ми повертаємось у нашу гарну студію. І це стрім Йоса, я нагадую. І у нас зараз дуже чарівні дівчата з команди Scrooge Frog. Будь ласка, знайомтесь, дівчата. Доброго Представтесь, дня. розкажіть про вас. Привіт. Чим займаєтесь? Так, Scrooge Frog, почну я. Це агентство. Ми видаємо агентські акаунти. У нас дуже багато різних сорсів. Так, у нас дуже зараз розвинений ІНАП. Я думаю, дуже багато хто шукає ІНАП. Ми зараз їздимо по всьому світу і шукаємо дуже цікаві сорси, які, можливо, не всі знають, але там може не так багато аудиторії, але там дуже якісна вона. Щоб так зайшли і точно не виходили звідти. Це стосується не тільки ІНАПу, ми в принципі в пошуках різних партнерів по всьому світу, щоб шукати цікавих партнерів, надійних партнерів, різні сорси, які можуть бути цікаві. Тому що мало хто знає якісь локальні, але локальні зазвичай працюють краще, ніж махіни великі. Бо до великих махін треба великі вимоги, що, як робити. Тобто ви в компанії відповідаєте за сорси та співробітництво з партнерами, які володіють своїми сорсами, правильно? Чи ваші партнери – це арбітражники? Наші партнери – це найбільші агентства у світі. Тобто, ви співпрацюєте із агентствами? Так, агентства нам видають агентські кабінети. Ми співпрацюємо тільки з найбільшими, у яких є якийсь рейтинг та траст, щоб, наприклад, аккаунт щойно не банився. Але, в принципі, агентський аккаунт – це не якась чарівна паличка. Якщо ми його видали і все, ви запустили з ноги, все полетіло, ви що хочете, то й робите. У кожного сорса є щось таке, що не можна робити. Багато хто там прогріває. Наприклад, я займаюся бінгом. Bing – це, в принципі, щось як Google. Типу в нього є і сорс, це сорс, в першу чергу, пошук. Це пошук на штучному інтелекті, те, що зараз цікаво, чого немає, в принципі, зараз у Google. І Bing, якщо почитати форум Reddit, то там всі пишуть, що він просто зараз обходить Google по якості аудиторії. Можливо, там не так багато, як в Google, але все ж таки в Bing більше якості. Там більше аудиторії 30+, 40+. Тобто це та аудиторія, у якої є гроші. І не забувайте, що в цій же Америці, коли ви купляєте там ноути, комп'ютери, і там в інших, там зразу є Bing. І просто його не видаляють і їм продовжують користуватися. Тому Bing дуже популярний за кордоном, і чогось він не так популярний у нас. Коли ми їздимо на виставки, то коли кажемо, що в нас є Bing, і ми знаємо, як туди заливати так, щоб він не банився, і що треба робити, то зразу давайте, бо ніхто не каже рішень, всі дають кабінети, а в нас є файл на 2 листи, що треба робити, коли, сьогодні, завтра, післязавтра, що додавати, що не додавати, щоб не банити. Також у нас є вимоги до вайтів, які вони повинні бути, чого вони баняться. Це стосується також Outbrain і Taboola. У нас є агентські акаунти Taboola, Outbrain. Ми співпрацюємо з найбільшим китайським агентством, яке так сказати, на першому місці у Taboola, бо вони більше всього беруть. І тому в нас є пряма комунікація з Taboola. Ми можемо десь надавити на них, щоб вони щось пропустили. Можете розказати більше про ці сорси Taboola і Outbrain? Що це? Taboola і Outbrain – це нативні. Це нативочка. Нативочка. А в них це ж світові сітки, в них дуже багато сорсів. Десь їхні сорси пересікаються, десь ні, вони в принципі різні. Не забувайте, що Taboola, Outbrain – це Ізраїль, і в них дуже багато буває. Та у нас взагалі єврейський бізнес, що ж так вже казати. Просто коли до нас приходять і там вони можуть отримати аккаунт через місяць, вони не розуміють, що
В Ізраїлі постійно якісь свята, або ще щось, або їм щось лінь робить. Вони там можуть по 2 Шабат неділі. шалом. Так. А так як нам видають ще і китайці, накладаються ще й китайські якісь свята. Але, до речі, китайці, вони роблять 24/7, дякую їм за це. Що вони завжди можуть відповідати, інколи навіть дуже пізно, наші графіки ж різні, і час різний, але все ж таки і в 7, і в 8, і в 9, і в 10, якщо дуже потрібно, вони будуть відповідати. Скажіть, будь ласка, які вертикалі у вас можна взагалі заливати і з чим ви працюєте? Якщо стосується Bing Tableau Brain, я думаю, там хочемо агентські, щоб наливати трафік. Дивіться, Bing там тільки з клакою. Але ви дозволяєте працювати із клакою? Так, ми дозволяємо, бо нам дозволяють. Так і вам дозволяють. І нам дозволяють. Так. Давайте більше. І ми знаємо, що робити, який повинен бути вальт, так, щоб система Bing не подумала, що там щось скривається. У нас є перелік, що повинно бути точно на сайті, який він має бути, з якою тематикою. Після того, як ми видали аккаунт, ми ще даємо 2 листи того, як вам гріти аккаунт. У вас є туторіал, як розігрівати, так. Тобто, можна сказати, що це чек-ліст розгорнутий. І якщо є якісь питання, ми завжди відповідаємо, ми переглядаємо текст, креативи, якщо ми бачимо, що це який текст, який не буде відповідати правилам, ми зразу ж скажемо, якісь проблеми. У нас постійна комунікація з менеджерами, з Китаєм, з Бінгом, з Tableau, і ми дуже оперативно все можемо робити. Правильно розумію, що це Tier 1? В основному? В принципі, Tier 1, але і Tier 2, бо Bing – це як Google, там дуже багато є різних країн, куди можна лити. Але просто трафіку там буде мало. Наприклад, хтось лив на Румунію, так, там можна лити, але скільки ви там будете лити? Якщо дуже багато компаній взяти, різних акаунтів, може якось і максимізуєте це. Але, в принципі, маленькі країни, там трафіку мало, де і все. Тобто, можна наливати гемблінг? З клоакою можна тестувати, так. Можна наливати нутру. Не забувайте, в Bing є ще стори, як в Apple Store. Там є і, в принципі, можна апки. Апки можна заливати. Можна заливати нутру? Нутра найкраще йде. Так. Бо там багато 30+. Так. Дуже гарно йде єсейки, це коли пишуть реферати, ще щось, це прям золота ниша у Bing. Тому що Bing не розуміє, що це якийсь сірий продукт, він думає, що це біле, і найкращий трафік туди віддає. І в процентному співвідношенні які категорії наливаються більше? Мається на увазі нутра, гембла, есей, можливо, дейтінг? Фінансові різні тематики. Це мікрозайми? Різне. Ми не завжди знаємо, бо ми беремо тільки в IT. Ми знаємо, що приблизно, що хоче клієнт, але ми не завжди знаємо, що він є. Ми просто кажемо, що, наприклад, категорія фішингу точно ні. Ми не хочемо працювати з шахрайством і тому подібне. Я хочу надати для вас слово. Дуже цікаво про Bing послухати, дуже цікаво. Таня ще займається ще і Outbrain, і Tableau, тому у нас дуже дійсно до багато... До речі, Катерина, Тетяна. Да. Представимося ще раз. Я тімлід з напрямків Google та INAP. Тому, в принципі, сьогодні я розкажу про Google. Google – це досить
ще все ж таки актуальний сорс на цей момент, хоча у 2024 році він пережив дуже багато всяких різних змін. Наприклад, у січні 2024 року почався дуже сильний шторм у Гуглі. Ось, і тому дуже багато акаунтів побанилися у всіх агентств, у всіх арбітражних команд, які раніше мали класні робочі зв'язки. У цих зв'язках вони, наприклад, могли просто заходити в акаунт і починати лити з ноги, взагалі не думаючи ні про що, скажімо так. Просто заходячи, заливаючи там, я не знаю, суперсірі креативи, наприклад, по гемблі, там, не знаю, суперсірі ключі. І, звісно, так раніше працювало до 2024 року, але тепер ні. І це спочатку було досить печально, тому що, все повалилося, скажімо так. Але зараз все починає знову налагоджуватися. Зараз також на акаунтах можна відливати від 50 тисяч доларів на одному, тому просто потрібно змінити свій підхід, змінити те, як команда відноситься до акаунтів, тому що от такі потребітельські відносини до акаунтів неважливо, це саморєги чи агентські акаунти, тут немає такої сильної різниці у відношенні до оцеї залива з ноги, я маю на увазі. Тому, в принципі, так, командам зараз потрібно брати собі більше часу і більше думати про всі свої кроки для заливу. Тобто команда може працювати з різними, наприклад, провайдерами агентських чи акаунтів. Наприклад, це агентські провайдери агентських акаунтів у вас в компанії? Ми являємося провайдером, але ми самі працюємо з різними іншими провайдерами. Тобто ми закупаємо акаунти для того, щоб передати їх клієнтам. Ми шукаємо найкращих партнерів завжди, як Таня говорила, у нас, це основна супер-мега-ціль. Ми завжди шукаємо найкращих провайдерів, найкращих партнерів для того, щоб клієнтам було просто вигідно. Вони, наприклад, закидують на акаунт свій бюджет, не для відливу, а потім починають вже спокійно працювати. І у нас, звісно, також, як у Бінгу, є які зараз чек-ліст. Популярні вертикалі? У нас сильніше всього це, звісно, гембла і фінанси. І фінанси. Так. Нутра набагато менше, не знаю, у нас просто ще не було таких клієнтів, які прям дуже сильно вміють її відливати. Ой-ой-ой. От у нас таких по Гуглу не було. По інших, але якщо зайдуть, ми дуже їм раді, звісно. Дуже багато таких, які, скажімо так, що агентські акаунти, вони для тих, хто, в принципі, не новачок. Тому що не кожен може зробити вайт, який потрібен для Гугла, для Бінга. В них, до речі, дуже схожі. У нас дуже схожі правила по Бінг і Google, бо вони навіть обмінюються між собою інформацією по заблокованих акаунтах. Наприклад, якщо Google заблокував якийсь домен, то скоріше Bing зразу ж його і заблокує. І на багатьох форумах пишуть, що реально Bing і Google обмінюються даними, тільки такими, щоб зменшити, так скажемо, кількість таких акаунтів, де льють щось не те, що вони дозволяють. Була практика, також партнерки нутрові між собою також передавали списки фродерів. Якщо ми когось зловили за фрод, ми передавали в інші партнерки для того, щоб взагалі з ринку вони зникли. Якийсь час вони взагалі майже зникли. До речі, про фрод. У нас є власна антифрод-система, яка розроблена з нашим штучним інтелектом. Тобто у нас власний штучний інтелект. І тому ми зараз активно тестуємо, розвиваємо взагалі наш цей продукт. І тому, якщо комусь потрібен такий антифрод-система, то звісно, це ж базово взагалі з чого починалося. Це базово, і ми, як я взагалі пам'ятаю, що ми єдина компанія у світі, у кого є антифрод-система на штучному інтелекті. Тобто ми зараз її навчаємо, але
Це так, Цікавиночка. дійсно. Ну, Да. тут ще цікаво, що антифрод на штучному інтелекті знає, як зробити репорт, необхідний для Гугла, для того, щоб зробити манібек. До речі, на рахунок манібеку. Забанені акаунти. Да. Чи є повернення коштів? І взагалі, як цей процес... Звісно, завжди є. Ну, я розкажу спочатку про Google. Завжди є. Ми з тих компаній, які завжди повертають кошти. Навіть якщо, наприклад, нам провайдер їх не повернув, ми завжди відшкодовуємо ці кошти з нашого власного рахунку, тому що для нас кожен наш клієнт неймовірно важливий. Тому ми дуже піклуємося про нашу репутацію, звісно, піклуємося про кожного клієнта, і тому це дійсно так. Ось, наприклад, якщо клієнт заводить певну суму на аккаунт, він баниться, ми просто одразу ж в той же день чи на наступний день повертаємо йому всю суму, яка unspent budget, не потрачений бюджет. Ось так. А вона залишається у вас на балансі, чи може вивести собі на карту? Як клієнт вирішить, тобто ми можемо і так зробити. Плюс ми ще повертаємо, звісно ж, і нашу невитрачену комісію, тому клієнт, в принципі, нічого такого не втрачає, крім того, що у нього просто забанився аккаунт, і ми відкриємо йому новий замість цього. Ось так. Скажіть, будь ласка, які потрібні бюджети, щоб з вами розпочати роботу, щоб взяти агентський аккаунт по вашим сорсам? По Google це, в принципі, від $300 спокійно. $300 це ваш, тобто це бюджет. Рекламний бюджет, який просто заводиться. Це мінімальний чи це мінімум. А рекомендований? Рекомендований, тут як команда вирішить, тобто якщо вона вже нормально так працює, якщо вона наприклад, ми шукаємо клієнтів, які можуть на одному аккаунті до бану відлити $1000. Якщо $1000 вони відлили, вони нам показали скріншот, що вони дійсно відлили, то звісно ми його беремо і він просто може працювати довго-довго, як там в нього виходить. У нас є клієнти, які прям рік працюють з рекламним аккаунтом, причому вони заливають гемлін, тобто і в нього там все сіре в кабінеті. І тобто все нормально. Якщо закінчились гроші на балансі, то просто зупиняється реклама ще? Ні, звісно, якщо гроші закінчаться, всюди. Нема грошей, немає. Це ваш ж припей. Це припей, і тому клієнти роблять припей нам, а ми робимо припей вже на сам Google аккаунт, тому в принципі це дійсно так. У нас просто є кредитні лінії, ми беремо агентство з кредитними лініями, тому у нас є рефанд. Тому ми просто беремо тільки процент, наш відсоток за консультації. За спенд. Ми не беремо гроші за відкриття аккаунтів, цей сетап фі. Ми завжди кажемо, ви заробляєте, ми заробляємо, ви багаті, ми багаті. Все дуже просто. Плюс ми намагаємося не просто видавати аккаунти, бо в нас є агентські аккаунти, ми намагаємося дізнатися якомога більше, як лити туди першочергово, щоб ці аккаунти не забанилися. І що треба зробити, бо нам не цікаво, що ви $10 витратите і все, і забаните, і потім знову 10 витратите, і потім підете на якомусь четвертому аккаунті і скажете, на що він мені потрібен, $40 потратив, нічого не зміг зробити. Такі ситуації ми завжди даємо, як працювати з цим ресурсом, що для цього потрібно. І також, наприклад, в Гуглі зараз з 2024 року Google постановив для всіх агентств, в принципі, у яких відкрита кредитна лінія у Гуглі, що дуже-дуже важливий бан-рейт, тобто відсоток банів аккаунтів за певний період часу. Наприклад, відсоток бан-рейту за квартал. За перший, наприклад, квартал 2024 року. Ось, і це дуже сильно важливо для агентств. Це впливає так, що якщо банрейт буде вищий за певний відсоток, то в них просто не буде можливості більше відкривати аккаунти. І це дуже проблема велика, тому що, в принципі, зупиниться бізнес. Тому саме тому ми вибираємо самих тих клієнтів, які вже вміють, в яких вже є зараз робочі зв'язки, які вже розуміють, як працювати. Але, звісно, якщо ми бачимо, що
людина відливає не тільки в Google, а ще й в Facebook, TikTok, то ми, в принципі, можемо дати людині шанс. І в нас є також, як і в Bing, у нас є великий чек-ліст, як правильно прогрівати аккаунт, там, що можна ставити в самому початку, що не можна. Там, ми майже по датам розписуємо, в який день змінювати, додавати сірий контент, коли не додавати. Щодо оптимізації? Щодо оптимізації ми також можемо підсказати, але в залежності від ситуації клієнта. Тобто, якщо в нього є якісь там питання, ой, у мене там щось тут не так з бідами, ой, щось тут якась проблема, там не йде реклама, я не розумію, як її оптимізувати, то ми, звісно, також допомагаємо. Тобто ми як такий обізнаний, скажімо так, у рекламі Гугла, Бінга і взагалі, коуч, скажімо так, який супроводжує просто під час всіх путів клієнта у рекламі. А в Бінгу ще є оптимізатор на штучному інтелекті. Це новинка 2023 року. Цікаво, до речі. Якраз я хотів запитати. Я не пам'ятаю, як він називається, але... Капілот? Ні, Капілот – це сорс на штучному інтелекті. Якщо хтось не знає, це дуже цікава штука, потестуйте. Ну, дуже цікаво, що він видає, це must have просто. І от якраз цей Капілот, він вистрілив у 23-24 році, і за счет цього Капілота якраз йдуть такі дуже-дуже якісні користувачі, і тоді і ціна кліку стає у вас менша. І тоді ціна конверсії падає, і ці люди не на 1 секунду на сайті. Тобто, якщо вони роблять вибір, вони роблять це вже то, що вони знають, що вони хочуть це. Плюс цей оптимізатор, то що нам кажуть наші клієнти, що він дуже їм допоміг знизити ціну конверсії. І у нас, до речі, вже 2 акаунти в Бінгі, які працюють рік і витратили більше $400,000. І дуже багато акаунтів, які вже і 20, і 30, і 40. Це ті, хто слідував нашим правилам, рекомендаціям, і дуже все поступово, довго робили, але коли вони все зробили, прогріли, вони вже там лють все, що вони хочуть. І Bing просто думає, що це класний, крутий акаунт, де нічого нема сірого, чорного. І вони роблять все, що хочуть. А Bing, коли вже бачить, що є там багато грошей, то йому вже комфортно. Великий траст. Да. А чи можна вважати, чи взагалі це добра ідея, наприклад, коли у Фейсбуці починаються якісь, як завжди, от скоро будуть вибори, там, здається, президента в Америці, щось типу такого. Завжди починаються в Фейсбуці якісь проблеми. Що може до вас приходити для диверсифікації трафіку, або взагалі з вами диверсифікувати трафік разом з вами, тому що все одно у байерів зараз основний сорс, це якби всі працюють з Фейсбуком, але ж не можна тримати яйця в одному кошику, треба завжди щось робити. Чи є у вас такі приклади? Чи просто якщо люди приходять до вас, то вони працюють тільки з вами і краще не розпилятися? Ви маєте на увазі, що краще працювати тільки з нами, як з агентством? Ні, з вашими сорсами, так. Ну, це залежить. В принципі, клієнт може прийти на Google, а потім піти на інші сорси, взяти ще Bing, взяти ще там Facebook, взяти ще там ІНАП, якісь сорси. Тому, в принципі, залежить від бажань клієнта, тому скілів і кількості людей. Ну, зазвичай просто клієнти з нами залишаються, але вони можуть, наприклад... давай так, а хто ваші клієнти? Ваш найкращий клієнт? Наш найкращий клієнт – це арбітражна команда, це саме команда. Що вони мають? Вони мають при собі, наприклад, можливість, в них є розробники сайтів, які можуть швиденько внести якісь... Тобто бажано, щоб це були самописні сайти? Унікальні? Так, бажано. Навіть для Гугла, для Бінга це набагато жорсткіша вся умова. Для Tableau це також доречно. Зараз у них дуже великі вимоги до сайтів. Вони отримали дуже великі штрафи
від багатьох ресурсів за дуже погану рекламу. Після цього вони просто неділю-дві сказали всім бай-бай і не хочу я більше бачити сірої, чорної реклами. Ні за які гроші. Бо їх дуже сильно прижали до стінки. Але сплинув час, і вони, напевно, знову захотіли грошей. Але вони поставили вже дуже великі вимоги. Ми знаємо, які це вимоги, ми можемо спілкуватися з ними, щоб вони десь трошки не так казали, що то не можна, сьо не можна. Ну, типу, знаємо, де на них нажати і де зловити їх на чомусь, що типу, ми теж так можемо. Але все ж таки раніше, як всі лили там все, що хочуть, якийсь незрозумілий грей з популярними людьми, такого вже більше не можна. І я не знаю, коли буде можна. Бо зараз вони настільки бояться, бо в них дуже великі штрафи прописані за те, що щось таке подібне з'явиться. І ми теж підписуємо договір, наприклад, якщо хтось лє то, що точно не можна, ми будемо їм платити штраф. От ми беремо на себе зобов'язання по договору, чого ми не робимо з клієнтами, ми дуже надіємося, що вони цього не будуть робити. Але ми підставляємо своє плече, але сподіваємося, що всі будуть розумними, якщо вони хочуть дуже добре литися в табулі от Brain. Фінанси там також проходять, ми просто знаємо, що робити, щоб ця ніша там пройшла. Але нутра там теж дуже гарно йде, особливо в Outbrain. От в табулі середня, а в Outbrain гарно йде. Тір 1? Я більше скажу по країнах, напевно. Багато хто хоче Канаду, Штати, Іспанію, Чилі, Малайзію, Індонезію. Оце непогано йде. Тобто багато хто хоче і у вас це є? Так. Ага, добре, гарна ідея. Скажіть, будь ласка, про службу підтримки вашу. Ми є службою підтримки. Клієнтів може бути багато, байерів багато. Так, дуже багато чатів, і ми, в принципі, є служба підтримки, ми відповідаємо на питання. Але те, що ми не знаємо, ми тоді задаємо питання агентству, і воно більше може достучатися до тих сорсів і більш розгорнуто. Бо я так розумію, у великих агентств є свої менеджери, яким вони напряму можуть сказати, що це сірий продукт, допоможи його покращити і краще лити. Але, в принципі, у нас кожен відділ відповідає, звісно, за свій напрямок. У нас є, за кожним клієнтом закріпляється свій менеджер, свій там аккаунт, який, в принципі, у всіх чатах. Тому ми завжди швидко відповідаємо, там 5 хвилин, 5 хвилин, 2 хвилини. Тобто ми ж дуже швидко відповідаємо і завжди все менеджеримо, щоб всі задачі, які клієнти нам ставлять, щоб все виповнювалося. Я так розумію, що в Україні з такими агентськими ви єдині? Чи є хтось ще? Є агентства, які у нас перекупають. Дуже була смішна ситуація. Ми були якраз на Affiliate World в Дубаї. І дуже багато хто підходив до нас, ми не будемо називати, європейського партнера, який у нас же закупав акаунти того ж Bing, Tableau, Brain, бо вони просто видають акаунти, вони не знають, як з ними працювати. І вони кажуть, а ми працюємо тільки з цим. Дуже приємно, що ви з ними працюєте, бо вони в нас все купують, а працюєте ви з ними. Це дуже часто історія, прям дуже-дуже. Так, дівчата, у нас залишилось 2 хвилини. Ого! І якщо ви хочете щось проанонсувати або розказати плани на розвиток, будь ласка, це ваш час. Зірковий час. Хотіла сказати, бо Tableau Brain багато хто знає, і всі, ми хочемо Tableau Brain. Але мало хто знає про Bing, що це інструмент, який зараз дуже сильно популярний в Європі, Штатах. Він дуже швидко розвивається, якість аудиторії там тільки покращується, і там можна робити все, що хоче. Там вже і нативка, там і відео є, реклама, мало хто про це знає. Там є, можна і апки розміщувати. Тобто це
аналог Гугла, який нібито застарів трошки, а там інше. Але треба знати, що там доросла аудиторія. Так, слава Богу. Доросла Там дуже аудиторія, багато вона пенсіонерів. платежеспосібна. Там дуже багато 60 плюс навіть. Ну, для внуків треба купувати постійно щось, та й для себе. Ну, так, це дуже класний інструмент, який дуже багато хто не хоче чогось тестувати. Там, до речі, мінімальне поповнення теж $300. І видаємо аккаунти дуже швидко. Дівчата, дуже цікавий ефір. Взагалі інформація дуже корисна буде для партнерів. Я думаю, після цього ефіру у вас ваш телеграм та ваші значить, будуть просто розриватися, вам будуть писати, тому що агентські, навіть я не знав взагалі, що у нас зараз на ринку є агентські, і що там можна заливати ті ніші, про які ми зараз розмовляли. Тож я дякую вам за те, що ви до нас прийшли на наш Йоса стрім, а ми переміщаємось до бекстейджу та до наших діджеїв.